Вітаю глядачів. Сьогодні я отримав ось таку модельку. Тільки що її вийняв з коробки, з посилочки. Вона ще запакована сама моделька. Це має бути КРАЗ-260. Ось такий військовий автомобіль від виробника наш Автопром. Його зараз вже, як я розумію, перестали цю модельку випускати, вона ще залишилась десь на складах. Її рідко вже можна знайти в продажі. Я вже її давно шукав і ніяк не міг її знайти. І тут мені випадково вдалося на одному сайті знайти її. Останню я забрав. Так що зараз гляну, що, яка то моделька. Так її запакували. Вийняти не можу ніяк у нас. Закрита. Ось, ось такий КРАЗ-260. А є на декількох сайтах, але іншого кольору, а це військові хаки, їх зараз практично немає. Це важкий вантажний автомобіль, всюдихід, з колісною формулою 6х6, вантажопідйомністю 9 тонн. Випускався серійно Кременчуцьким автомобільним заводом з 1981 по 1993 роки. Ось він такий прикручений ще на такій підставці. Автомобіль КРАЗ-260 призначений для перевезення різних вантажів та особового складу по дорогах всіх категорій і бездоріжжю. Також його застосовували на аеродромах для буксирування літальних апаратів масою до 75 тонн. Так, зараз я заберу ці всі гвинтики. Ось. Так, він призначався для заміни КРАЗу 255Б. Всього їх було випущено 15279 штук. Після чого його замінив КРАЗ-63-22. Ось такий КРАЗ. Я його вже довго шукав. Ось, ось такий він КРАЗик наш. Це, як я казав, він зараз вже не випускається. Це моделька ранніх випусків ще. Ось тут знизу на кузові є. Тут витиснуто КРАЗ-260. 1979-89 роки, пише. Масштаб 1:43, і тут логотип наш Автопром. Ось такий КРАЗ. Трохи в порохах тут бачу. Десь довго лежав. Дзеркальце одне надломане, але нічого, склеїмо його.
Ось такий. Давайте глянемо його краще. Сітки лобового скла так трохи грубовато зроблені, ще й одна якась кривувата трошки. Але окремі детальки. Нагорі на кабіні прожектор. Також окрема деталька. Пластмасовий. Вогні автопоїзду вилеті з кабіною, профарбовані просто. Фари окремі детальки, основні і протитуманні. Габарити і повороти профарбовані, вилеті разом з крильми. Сама кабіна металева, а крила тут пластмасові. Ручки на дверях і на кабіні тут вилеті також разом з дверми. Ззаду на кабіні вогнегасник вчеплений. За кабіною ящик для інструментів є, а тут ззаду запасне колесо з цього боку. Ось такий гарний військовий крас. Стенд. Попробуємо стенд, чи знімається, чи не знімається. Ось. Стенд знімається. І з кузов такий пророблений під дошки з прорізами. Бачите, як досить непогано зроблений. Ось колісні диски, як в автоперону, все досить непогано зроблені, як передні, так і задні. Ось. Стопи пластмасові вилеті тут разом з рамою. На рамі просто профарбовані і вогні заднього ходу. Так само. Фаркоп тут є. Ось. Задній борт. Тут ручки. Ось. Давайте знизу глянемо. Тут видно задні мости. Гарно, гальмівні камери повітряні. Глушник профарбований срібною фарбою. Окрема деталька, ось тут де видно. Тут бак. Бак. І тут бак. Два баки є. Тут і тут. Розподільча коробка, коробка передач, картер двигуна, передній міст, поперечна тяга. Досить гарно пророблений низ. Досить гарно. Тут також на передньому мості гальмівні камери дві повітряні видно. Ось, ось так. Досить гарний крас. Я такого хотів, давно шукав і ось знайшов нарешті. Так, ставимо тент на місце. Ось такий крас. Давайте подивимось його ближче.
Сьогодні у нас на огляді був КРАЗ 260 від виробника «Наш Автопром». До зустрічі!